Мудрі народи міцної країни. Завершується 34-й день повномасштабного вторгнення Росії і нашої повномасштабної оборони. Успішної оборони. Впевнений, ви сьогодні бачили новину, що російське військове відомство нібито вирішило скоротити бойові дії на Київському та Чернігівському напрямах. Що ж, так можна сказати і про Чорнобаївку, ніби російська авіація просто вирішила поменше літати, а російська техніка поменше їздити. Я вдячний усім нашим захисникам, усім нашим захисницям, усім, хто забезпечує оборону Києва. Саме їхні хоробрі та ефективні дії змушують ворога відходити на цьому напрямку. Проте не варто втрачати пильність. Ситуація не стала легшою. Масштаб викликів не зменшився. Російська армія все ще має значний потенціал для продовження атак проти нашої держави. У них ще багато техніки і вистачає абсолютно безправних людей, яких вони можуть відправити в котел війни. Тому ми не розхолоджуємось, не знижуємо наші оборонні зусилля. Як на півночі нашої держави, так і в усіх інших регіонах України, куди тимчасово зайшли російські війська. Оборона України – це завдання зараз номер один, а все інше – похідне від цього. Саме на такому фундаменті я розглядаю і повідомлення щодо переговорному процесу, який триває на різних рівнях з представниками Російської Федерації. Ворог досі на нашій території, обстріли наших міст продовжуються. Маріуполь заблокований, ракетні та авіаційні удари не припиняються. Це реальність – це факти. Тому Збройні Сили України, наша розвідка, усі, хто долучився до оборони держави – це на сьогодні єдина гарантія нашого виживання. Як народу, як держави. Гарантія, яка реально працює. Так можна називати позитивними ті сигнали, які ми чуємо з переговорного майданчику. Але ці сигнали не заглушають розриви російських снарядів. Звісно, ми бачимо усі ризики, звісно, ми не бачимо підстав для довіри словам, що звучать від тих чи інших представників держави, яка продовжує воювати заради нашого знищення. Українці – не наївні люди, українці вже навчилися і за ці 34 дні вторгнення, і за минулі 8 років війни на Донбасі, що довіряти можна лише конкретному результату. Фактом, якщо вони зміняться на нашій землі. Безумовно, Україна налаштована на переговори і буде продовжувати переговорний процес в тій мірі, в якій це справді від нас залежить. Ми розраховуємо на результат. Має бути реальна безпека для нас, для нашої держави, для суверенітету, для наших людей. Російські війська мають залишити окуповані райони. Суверенітет і територіальна цілісність України мають бути гарантовані. Жодних компромісів щодо суверенітету і нашої територіальної цілісності бути не може і не буде. Це чіткі принципи, це чітке бачення можливого результату. А тим в соціальних мережах, хто сприймає слова так, ніби це вже факти, хочу нагадати одне. Ми живемо в демократичній державі, воюємо за нашу свободу, за свободу для нашого народу. Тому будь-які рішення, які мають значення для всього нашого народу, повинні ухвалюватись не однією людиною і не групою людей з будь-якими політичними поглядами, а усім нашим народом. Мудрим народом України. І хай деякі країни не розраховують навіть, що ті чи інші перемовини вплинуть на зняття санкцій з Російської Федерації. Питання про санкції навіть не може підійматися, поки не завершиться ця війна, поки ми не повернемо своє, що нам належить, і поки ми не відновимо справедливість. Навпаки, санкції мають посилюватись щотижнево, і вони мають бути якісними, не просто для заголовків у медіа про те, що санкції введені, а для реального настання миру. Реального. І щоб це забезпечити, вже почала роботу команда експертів, українських та міжнародних, які оцінюють результативність введених санкцій проти Росії. З української сторони цей напрямок координує керівник Офісу президента Андрій Єрмак, з міжнародного Майкл Макфол. Протягом дня у Миколаєві продовжувалась рятувальна операція.
Розбирали завали будівлі обласної адміністрації, яка була зруйнована російськими ракетними ударами. Станом на цей час відомо про 8 загиблих та 30 поранених. Цілком вірогідно, що це не остаточні цифри. Російські війська здійснили цей удар по Миколаєву дуже підступно у той час, коли люди дісталися робочих місць вранці. Дякувати Богу, що більшість тих, хто був у будівлі, встигли евакуюватись, почувши сигнал повітряної тривоги. Цей черговий акт російської так званої денацифікації Миколаєва відбувся на ранок після річниці звільнення міста від нацистських загарбників. Миколаївці пам'ятають день 28 березня 1944 року і бачать, на кого схожі російські війська, які зараз намагаються захопити їх місто. Говорив про Миколаїв сьогодні у виступі перед парламентом Данії і перед данським народом. Запропонував суспільству цієї країни взяти участь у відбудові міста і області після війни. В рамках нашої програми відновлення України ми залучаємо держави-партнери, передові компанії, найкращих спеціалістів для того, щоб гарантувати швидкість і якість відбудови нашої держави. Як мені доповіли, у Данії сприйняли дуже позитивно цю пропозицію. Також є важлива новина від наших урядовців. Від сьогодні буде працювати новий функціонал нашого державного сервісу «Дія». Як я і обіцяв, держава відшкодує втрати будинку чи квартири внаслідок бойових дій. Кожен наш громадянин, кожна громадянка вже може подати відповідну заявку у «Дію». Подача заявок вже доступна у мобільному застосунку. Треба оновити додаток, щоб побачити цю нову послугу. А за тиждень буде доступним і офлайн у центрах надання адміністративних послуг. Сам по собі функціонал в дії достатньо зручний, але усі необхідні деталі ще будуть роз'яснюватись нашим урядом. Головне, держава компенсує кожен метр втраченої нерухомості. Окрім того, урядовці сьогодні розширили програму допомоги тим установам, які підтримують переселенців із районів бойових дій. Інше важливе рішення – направили 426 мільйонів гривень для виплати заробітних плат шахтарям. Вже традиційно перед записом вечірнього звернення підписав декілька важливих указів. Перший – про нагородження зв'язківців. Щиро вдячен кожному, кожній, хто забезпечує фундаментальну основу нашого життя, хто дає нам з вами зв'язок. До речі, саме проти них у день початку російського вторгнення був нанесений перший ракетний удар в зоні проведення ООС. Державними нагородами відзначені 12 людей, четверо посмертно. Другий підписаний указ про відзначення державними нагородами 126 військовослужбовців Збройних сил України, 34 з них посмертно. Ми будемо завжди вдячними кожному нашому захиснику, кожній нашій захисниці за оборону нашої держави в українській вітчизняній війні проти Росії. Вічна пам'ять кожному, хто віддав життя за Україну. Слава кожному нашому герою. Слава Україні!